5 команд переможців районних етапів з усієї Житомирщини приїхали боротись за перше місце на обласному фестивалі. Для того, щоб завоювати право представляти свій регіон, діти пройшли складний шлях від шкільних конкурсів до районних та зональних. Команда «Юні рятівники» приїхала по перемогу. Твоє життя в твоїх руках, гарну назву має. Державний Бог, кожен сам собі обирає. Комедія, він жахів, трагедія чи драма. Обираєш саме ти, та ніяк не твоя мама. Учасники співають, танцюють, декламують вірші. Головне завдання – у формі гри донести глядачам правила безпеки. Вже декілька років підряд, як не похвалитися, ми займаємо перше місце, абсолютні переможці. І ми дуже раді, що ми сьогодні тут і представляємо наш район. Ні, ми вже тут, ми вже переможці. Я скажу більше, у нас 6 ізюмінок і один великий кексик, наш керівник. Я думаю, наша команда найкраща, тому що у нас... сила духу. Ми завжди підтримуємо один одного, ми завжди допоможемо, ми завжди знайдемо, що потрібно, і я думаю, в цьому наша сила. Фестиваль дружин юних пожежних проходить вже 23 роки поспіль. Цього року у змаганнях взяли участь понад 200 дружин юних пожежників. Мета цього заходу – це щоб діти наші жили у безпеці, щоб вони не тільки вчили правила безпеки, але і їх дотримувалися у своєму житті. Лілія Аржанова, Катерина Умінська, телеканал СК1.